Святіший Владимир, ми щиро просимо вас, звершіть службу Божу сьогодні для всіх нас, бо ми на вас, Владико, від літа чекали, щоб з нами помолились, ми Бога всі благали. Любий наш Владико, хліб і сіль прийміть, і жити славу Божу нас благословить. Щоб нам любити ближніх та віру зберігати, і Бога в Святій Трійці вічно прославляти. Четвертого листопада 2021 року, у день пам'яті святого мученика Віктора Дамаського, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Свято-Ольгінському соборі міста Києва. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, митрополит Житомирський, Новоград-Волинський Никодим, архієреї Української православної церкви, духовенство собору та гості у священному сані. Після читання Євангелія блаженніший Владика звернувся до пастви зі словом проповіді. Звичайно, що ні мученики такі у буквальному змісті цього значення, а є безкровні мученики. Та людина, яка постійно бореться з собою, яка себе втісняє, заставляє себе жити по закону Божому, хоча їй це важко робити, але вона себе нудить, заставляє. Ця людина стає безкровним мучеником. За богослужінням помолились про припинення епідемії коронавірусу, про лікарів та одужання хворих. Благословені Господні на вас, того благодаті і чоловіколюбі, всігда нині прісні в віті віку. Наприкінці богослужіння звершили чин славлення перед іконою мученика Віктора. Блаженніший митрополит Онуфрій привітав настоятеля собору єпископа Баришівського Віктора з днем пам'яті його небесного покровителя. Ми в цей день бажаємо вам, дорогі Владико, здоров'я, спасіння, усьому благого поспішіння, щоб Господь зберігав вас по молитвам.
віках вашого життя і служіння. Нехай Господь благословить вас і допомагає завжди всьому. Владика Віктор подякував архіпастирю за вітання та візит. Дозвольте подякувати вам за те, що на сьогоднішнє служіння, яке ви чули в цьому величному соборі, і нас, які ми поведували до всій нашої столиці. Я сердечно вам дякую смиренно, всесвітськи, за ваші теплі слова, які звернули при моєму адресу. Предстоятель відзначив благодійників Ольгинського собору церковними нагородами. Царю Небесний, утішення душі всієї, і живі святі, і все ісполняй, сокровище благих, і житті богатєю. Блаженніший владика освятив нове приміщення недільної школи, облаштоване у дзвіниці на території парафії. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.